Привіт, друзі! Хочу вам показати крутезний літній комплект від бренду H&M. Він складається з ось такого топу. Дуже легесенький матеріал, віскоза, повітряний. Топ має ось таку гумочку регулюючу. Ось такі бретельки, дуже класно виглядає. Ось так. І штанці такого прямого, вільного, розширеного крою. Комплектик надзвичайно повітряний. Він буде не відчутний на тілі, тому дуже-дуже класно підходить для спекотних днів. Прорізні кишеньки і комфортна поясовка. Ось так. Дуже класний варіант для літніх прогулянок. Можна придбати на нашому сайті. А я вам бажаю вдалого шопінгу.